Латвійський апеляційний суд залишив у силі рішення щодо спецконфіскації 26 мільйонів доларів Юрія Іванющенка. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав заступник генпрокурора України Євген Єнін. За його інформацією, адвокати екс-регіонала не змогли довести законність отримання цих грошей. Рішення остаточне і оскарженню не підлягає. Іванющенко остаточно втратив можливість повернути ці гроші. Натомість Україна має шанси побачити ці гроші, як тільки відповідний вердикт щодо Іванющенка в Україні вступить у силу. Нагадаю, Юрію Іванющенку інкримінують незаконне збагачення на суму близько 2 мільярдів гривень та організацію схеми розкрадання близько 177 мільйонів гривень державних грошей. При укладанні договорів Верховний суд України напередодні всі кримінальні провадження щодо екс-регіонала закрив і санкції з нього зняв.